Одна полоска, це як річне кільце, це значить деревий рік. Оце скільки річних кілець, скільки років деревині. Місяць тому на цій ділянці площею 60 соток зібрали врожай. Тут росли столітні дуби, розповідає старший майстер лісу Кирнесівського лісництва Олександр Шпаковський. Потім зайве прибрали одним трактором, переорали іншим, у межряддях натягнули кілочки і сьогодні взялись садити новий ліс. Робимо ямку. Ямка робиться весь на повний штик. Корна система повинна бути вся схована. Беремо сіянець мудрини, ставимо в ямку, але щоб корінь не закручувався, ми беремо її трошки піднімаємо, щоб кореневу шийку не закопувалася. І прижимаємо її. Це сіянець мудрини європейської. Дерево на зиму скидає хвою і добре переносить наші кліматичні умови. Сіянцю 2 роки. Мудрина воно йде як додаткова порода до дуба звичайного. Вона сіється в нас на даний час, ми сіємо її в коробі, пророщуємо і під час лісокультурної кампанії ми її використовуємо. Основна порода, якою засаджують ліси на Поділлі, загалом і в Кирнесівському лісництві, зокрема, дуб звичайний. Завдяки нашим ґрунтам ці дерева мають особливу міцність, каже майстер лісу Валентин Титаренко. Найкращий дуб цей, бо в нього білка немає, є одна цей стрижінь центральний, він як желізо. Нього і доска, і шпону роблять. Дуб на цій ділянці вперше у цьому лісництві висаджують із закритою кореневою системою. Ямку під нього роблять спеціальним копачем. Цим копачем треба розгойдувати, а цим треба прокрутювати. За прошлий рік ми в ящики їх садили, набирали спеціально, земля купляється. Тут практично 99% приживленість, навіть 100% можна сказати. В даному методі дерево не боліє. Воно не обсушується, корінчик в нього ціленький. Висаджують дерева на ділянці за принципом 4 рядки дуба звичайного, 1 мудрини європейської. Загалом 2000 сіянців. Зараз відстань між сіянцями близько метра. За 100 років, поки дозріють, вони пройдуть не одну чистку. Зараз метр, а в дорослому лісі можуть бути 10 до 10 метрів і до 15 метрів вже між ними відстань. Але ж супутні породи ще ростуть, не сам дуб. Ще граби повиростають, ясени. Крім дубів, у цьому лісництві вирощують і горіх чорний. Вириваємо його із землі, щоб він підгорений. О. Складаємо в пучки по 50 штук пучкові. О, бач, значить десь трошки. О, по 50 штук пучкові. І потім беремо, висаджуємо в ліс. Тут викопуємо, веземо в ліс. І висаджуємо. Нині загальна площа Тульчинського лісомисливського господарства понад 40 тисяч гектарів. Навесні тут запланували засадити сіянцями та саджанцями близько 200 гектарів, каже директор Михайло Дан. Вологи цьогоріч небагато, встигнути все потрібно за 2 тижні. А відтак залучають всіх, кого можуть. Дуже мало вологи в цьому році, так що ми докладемо максимум зусиль, щоб до 5-6 числа ми завершили повністю цю лісокультурну кампанію. Долучаємо як своїх працівників, які у нас є, так долучаємо і місцевих жителів, і всіх небайдужих людей, які раді нам допомогти. Наразі працівників у колективі поменшало, каже Михайло Дан. Частина пішла боронити батьківщину. Є і на передовій, є і в теробороні. В загальному десь більше 40 чоловік. Цьогоріч на цій ділянці, розповідає Олексій Шпаківський, лісівники зібрали врожай дуба, які наші пращури посадили ще перед Другою світовою війною 1922 року. Тому і сьогодні, каже, права не мають робити перерву. Мусять думати, що залишать своїм нащадкам у 2122 році. Час іде, війна, я думаю, вона закінчиться, війна, це ненадовго. Проженемо цих орків, але ми будемо далі жити, діти житимуть далі, то треба вирощувати, життя продовжується. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.